Шановні вболівальники, сьогодні на нашому стадіоні відбувається футбольний матч на Кубок України серед команд «Колективів фізкультури». Послухайте склади команд. Наші гості – команда «РФК Львів». Дванадцятий номер. Широкий Родіон. 19-й. Матушевський Олег. 8-й. Чепа Станіслав. 24-й. Яворський Зіновій. 3-й. Бариляк Руслан. 20-й. Копина Юрій. 17-й. Янчак Вадим. 10-й. Савушко Олександр. 9-й. Зайчук Михайло. 22-й. Міщук Остап. 18-й. Романчук Олександр. Тренер команди Чих Андрій. Послухайте склад команди РФ Сандер. 12-й номер. Чачун Роман. 5-й – Нелін Андрій. 8-й – Ковалик Іван. 14-й – Теплий Ігор. 4-й – Березовий Михайло. 16-й – Малецький Назар. 17-й – Іванченко Богдан. 10-й – Білоус Віталій. 7-й – Габян Андрій. 15-й – Теплий Олег. 11-й – Леськів Ігор. Тренер команди Мінько Юрій. Сьогоднішній матч обслуговує команда арбітрів в такому складі. Арбітр в полі – Басура Богдан, місто Тернопіль. Йому допомагають Белецький Василій, місто Тернопіль. Вдовіна Олександра, місто Львів. Четвертий арбітр – Грисо Богдан. Інструктує матч Кусень Ростислав, місто Львів. Дальше.
Водя, Водя, зажени його в зону. Oh!
Алло? Давай!
Хорошая. Давай, Ваня. Ваня, Саша, Саня, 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 Саня,
вправо. А Вадя. Юра, пробуй. Радик, хорош. Thank you.
Zorro Santa. Camera Gia. Я вам зараз.
Thank you.
Мечана чіпає, вона піднімає флажок. Да, да, да. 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 Да, да.
Олег Матушевський. Другий гол, вимачився.